І до головної міжнародної події. У світі зростає невдоволення. Європейські політики вже не приховують свого розчарування провалом голосування за проект угоди про вихід Британії з ЄС. Так, президент Франції Еммануель Макрон попередив заздалегідь. Ще одного раунду переговорів не буде. Мовляв, ЄС уже доклав максимум зусиль, щоб укласти вигідну для обох сторін угоду. Про своє розчарування заявив і прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Та водночас зауважив, Амстердам готовий до будь-якого розвитку подій. Глава МЗС Німеччини Гайко Мас на противагу Макрону переконаний, нові переговори між Лондоном та Брюсселем потрібні. А ось на думку очільника Єврокомісії Жана Клюда Юнкера, зараз як ніколи зросла загроза так званого жорсткого варіанту, тобто Брекзиту без будь-яких угод. А невпорядкований вихід Великої Британії зі складу Євросоюзу обернеться катастрофою для Сполученого Королівства, вважає прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес.